Знімаю. Слава Україні, друзі! Це Тарас, компанія «Ібіс». І сьогодні у нас невеличка збройова школа, яка присвячена надзвичайно важливому питанню, яке зараз потребує окремого розгляду. Я особливо звертаюся до всіх захисників України і захисників Києва, які вперше отримали в руки зброю, у яких немає досвіду роботи зі зброєю. Надзвичайно важливо максимально швидко засвоїти правила безпечного поводження зі зброєю і засвоїти роботу зі зброєю як таку. Тому почнемо з найголовнішого. Зброя – це предмет підвищеної небезпеки, тому ставитись до неї необхідно саме таким чином. До будь-якої зброї ми завжди ставимося як до зарядженої. Не можна нехтувати правилами техніки безпеки зі словами «та вона не заряджена». Незарядженої зброї не буває, друзі. Зброя має бути заряджена і ставитись до неї необхідно як до зарядженої завжди. Правило номер два випливає з першого правила. Ніколи не наводьте зброю туди, куди ви не збираєтесь стріляти, і слідкуйте за тим, куди направлено ствол. Безпечні напрямки – вгору, вниз перед собою, в бік противника. Це найбезпечніші напрямки, і бажано, щоб більшу частину часу зброя була спрямована саме туди. Третє правило, найважливіше правило. Заберіть пальці зі спуску. Не тримайте палець на спусковому гачку. До того моменту, поки ви не зберетесь стріляти. Не тримайте пальця на спуску. Цим правилом нехтують 99% людей, які отримали зброю. Не кладіть палець на спуск. Кладіть вздовж спуска. Кладіть ось так. Тримайте її як хочете, але не торкайтесь спускового гачка. Тому що це дуже небезпечно. При будь-якому стресі або раптовому звуку ви можете сіпнутись і відбудеться неконтрольований постріл. Це може призвести до дуже поганих наслідків. Тому ще раз, до зброї завжди ставимося як до зарядженої. Не спрямовуємо зброю туди, куди не збираємось стріляти. Не тримаємо пальця на спусковому гачку. Тепер ще кілька моментів. Перед тим, як стріляти, вам треба обов'язково впевнитись, що ви бачите перед собою ворога, противника. Вам потрібно ідентифікувати вашу ціль. Це надзвичайно важливо. Не стріляйте, будь ласка, на звук, не стріляйте на рух, не стріляйте тоді, коли ви абсолютно не впевнені, хто перед вами стоїть. Будь ласка, якщо ви прийняли рішення стріляти, це дуже важливе рішення. І вам треба точно знати, що ваші кулі влучать у вашого противника, у ворога, а не, не дай Боже, у когось із своїх. Стосовно стрільби. Я думаю, всі вже ознайомилися з прицільними засобами на автоматі Калашникова. Мушка та цілик. Із ціликом є положення, яке називається П. Це положення для прямого пострілу. Ви ставите його ось таким чином, і після цього ви можете вести влучну стрільбу на дистанціях від найкоротшої до приблизно там 200 з чимось метрів. Цього цілком вистачає для бою у місті. Більше нічого з цим робити не потрібно. Єдиний момент – це те, що ці автомати, які ви отримали зі складів, вони можуть бути непристріляними. Тобто вони можуть влучати не в центр мішені, навіть при якісно виконаному прицілюванні. Тому якщо у вас є така можливість, якщо ви знаєте десь поблизу тир, або якщо у вас є тихе місце, де командир вам дозволить виконати пристрілку зброї, вам треба обов'язково спробувати, як працює зброя. І випробувати провести пристрілку по паперовій мішені, подивитись, куди лягають кулі. Якщо є відповідний інструмент, можна налаштувати мушку, але для цього потрібен досвід. Якщо у вас такого досвіду немає, краще не беріться, тому що потім зовсім зіб'єте приціл. Просто подивіться, куди лягають кулі по відношенню до того місця, куди ви цілились, і запам'ятайте це. І надалі стріляйте з урахуванням цього моменту. Про переводчик вогню і запобіжник, я думаю, всі в курсі. Моя вам порада, не ставте його на автоматичний вогонь, якщо йдеться не про бій у приміщеннях. Ставте на одиночний. Таким чином ви економите патрони і ви можете вести значно прицільнішу стрільбу. Автоматичний вогонь потрібен лише для прикриваючого вогню і у тих випадках, коли йде дуже інтенсивна перестрілка. В усіх інших випадках, крім зачистки приміщень, він не потрібний. Одиночний вогонь або запобіжник. Ще одне, про розряджання зброї, надзвичайно важливо. Першим ділом перед розряджанням зброї ви завжди від'єднуєте магазин. Тобто, щоб розрядити зброю, вам треба від'єднати магазин. Це найперша дія, яку ви повинні засвоїти. Від'єднання магазину. Так само, як де заряджання, його треба приєднати. Від'єднали магазин, але зброя усе ще заряджена. Чому? Тому що в патроннику зброї при цьому може бути патрон. І після від'єднання магазину вам обов'язково треба відвести назад затвор, викинути патрони з патронника, якщо він там є, потім спрямувати зброю у безпечне місце і виконати контрольний спуск.
Ось після цього ви можете бути впевнені у тому, що ваша зброя розряджена і обходитись з нею більш спокійно. Поставити на запобіжник і далі можете приєднати магазин. Що тренувати зі зброєю? Я дуже рекомендую усім, у кого є хоч якась вільна хвилинка, тренувати вкладку, тренувати прицілювання. Це дуже важливо для того, щоб ваш вогонь був ефективним. Вчитись ловити цілик та мушку, вчитись їх співставляти, вчитись дуже швидко скидати автомат до плеча і наводити його на ті об'єкти, які є більш-менш безпечними для вашого тренування. Для того, щоб у випадку, якщо почнеться бій, для вас цей рух уже був звичним. Треба не менше кількох тисяч повторень оцих дуже простих дій, для того, щоб це увійшло уже на рефлекс і щоб ви добре скидували зброю і добре прицілювали майже інтуїтивно. Ще одна вправа, яку я дуже рекомендую, це вправа по швидкій заміні магазину. На порожніх магазинах, на розрядженій зброї вам необхідно тренувати швидку заміну магазину, тобто скидання порожнього, встановлення другого магазину і відповідно перезаряджання зброї. В даному випадку це макет, тому він працює, як бачите, трошки із заїканнями, але на бойовій зброї все буде добре. Тренуйте це, тому що патрони у магазинах закінчуються дуже швидко, і вам необхідно буде поповнювати їх запас. Що стосовно носіння зброї. Друзі, дуже проста поза для перенесення зброї, особливо на блокпостах, виглядає ось таким чином. Якщо ви хочете, щоб зброя була під рукою, ви можете просто тримати автомат на отак от складених руках. Це досить зручно і дозволяє завжди контролювати вашу зброю. За собою на спині ви носите автомат на ремені. Я думаю, що вже всі розібрались, як поставити ремінь на автомат Калашникова. Якщо ні, попитайте більш досвідчених товаришів. Для того, щоб ремінь вам не заважав, з ним можна зробити ось так. Завести його за намушник, відрегулювати по довжині. І це буде якраз оптимальна довжина. Ви ось таким чином можете переносити автомат досить компактно, і ремінь вам не заважає. Що стосується тюнінгу. Будь ласка, друзі. Я дуже розумію, що усім хочеться зараз із ось цього зробити щось отаке. Я бачу величезну кількість заявок і прохань. Дайте нам коліматор, дайте нам оптичний приціл, дайте нам обвіс на калаші, дайте нам телескопічні приклади. Я можу сказати тільки одне. Зараз абсолютно не час цим займатися. У своєму ось такому первозданному вигляді автомат Калашникова дуже надійна і дуже ефективна зброя. Але для цього треба навчитись ним користуватись. Безумовно, можна морочитись із встановленням коліматорних прицілів. Можна міняти накладку трубки, можна міняти цілик, можна міняти кришку. Але це все дуже довго. Коліматор, якщо ви поставите, необхідно виконувати пристрілку. До коліматора необхіден запас батарейок. І якщо у вас нема можливості ні пристріляти його, ні тримати під рукою батарейки, коліматор буде неефективним. Ви значно ефективніше будете стріляти по відкритих прицільних. Те саме стосується оптичних прицілів. Монтаж оптики на автомат Калашникова – це досить складна історія. Єдина надійна система для цього – це ось такий боковий кронштейн «Ластівчин хвіст». І на нього ставиться відповідний перехідник під оптичний приціл. Великого смислу у цьому немає, тому що автомат Калашникова не є високоточною зброєю. Він просто допоможе вам трошки якісніше прицілюватись і, можливо, ідентифікувати вашу ціль. Але знову ж таки, якщо у вас немає досвіду роботи з оптичним прицілом, вам це зараз абсолютно не потрібно. Будь ласка, розберіться із тим, що маєте. Навчіться виконувати елементарні операції з вашою зброєю, вивчіть її конструкцію, зрозумійте, як її треба обслуговувати, бережіть її і цінуйте. Друзі, нагадую, зброя – це не жарти. Будь ласка, виконуйте вимоги техніки безпеки при роботі зі зброєю. Дивіться, куди спрямовано вашу зброю, ставтесь до неї як до зарядженої. Не тримайте пальці на спусковому гачку. Якщо ви підходите до людей на блокпосту, якщо люди не ставлять для вас загрози, якщо це просто машина, яка проїжджає, не наводьте на них зброю. Наведена зброя на іншу людину – це однозначна погроза вбивством. І по вам можуть почати стріляти, якщо ви будете наводити зброю просто на людину. Це надзвичайно погрозливий жест. Тому контролюйте, куди спрямовано дуло вашого автомата або іншої зброї, яка у вас є. Будь ласка, будьте обережні, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть Україну. І разом до перемоги!